Побратимство, співпраця та розвиток. Представники територіальних громад Львівщини та Сумщини зібрались на спільний форум в Охтирці, де обговорили нагальні питання щодо внутрішньопереміщених осіб, гуманітарної допомоги, санаторно-курортного оздоровлення дітей, а також соціально-економічної співпраці між громадами. До участі у форумі долучилися і представники волонтерських організацій із Франції, США та Австралії. Про що вдалося домовитись, розкажемо в сюжеті. Місто-герой Охтирка і героїчний мер Павло Кузьменко відкрив цей форум. На форумі в Охтирці зібрались десятки представників територіальних громад Львівської та Сумської областей. Під час зустрічі вони обмінялись досвідом, а також окреслили практичні кроки протидії наслідкам військової агресії РФ. Крім того, голови ОТГ домовились й про соціально-економічну співпрацю між громадами. Форум відкрив міський голова Охтирки Павло Кузьменко. Він зазначив, що завдяки підтримці небайдужих місто достойно протистоїть непростим обставинам воєнного часу. Відвідали Охтирську ТЕЦ, зруйновану, відвідали лікарню, тобто задавали питання, отримували відповіді. Хтось сказав, що підстави плече у питанні там матеріального забезпечення лікарні. Когось зацікавило саме Охтирське пиво. Очільники територіальних громад підписали 4 меморандуми про співпрацю. Зокрема, міста Охтирка та Борислав уклали меморандум про побратимство. Чому саме Борислав? Ну, Борислав – це також нафтове містечко Західної України. Хтось з гуманітарних організацій сказав, що напишіть нам листи в тому чи іншому питанні, обмінялися телефонами, обмінялися інформацією. До форуму долучилися і волонтерські організації з Франції, Сполучених Штатів Америки та Австралії. Протягом року вони допомагають відновлювати регіон. Зокрема, 170 домогосподарствам Охтирської громади надали ваучери на купівлі будівельних матеріалів, щоб відбудувати приміщення для худоби. Також 870 домогосподарств приватного сектору Охтирської громади, житло яких було пошкоджено чи зруйновано внаслідок бойових дій, отримують насіння овочів. Це стало можливим завдяки організації ФАО, каже керівниця проєкту Наталка Ключник. Після 24 лютого ми подумали, нам треба вижити. І постало питання, як вижити. Чесно скажу вам, 25-го вранці мені подзвонили з Італії, з Великобританії. Мені подзвонили з Сполучених Штатів Америки, подзвонили усі партнери, з якими я всі ці роки працювала, і сказали: Наталка, що тобі треба? Ашер приїхав з Австралії, де працював діджеєм. Українського коріння у хлопця немає, однак події в Україні не залишили його байдужим. Згодом, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вирішив допомагати більше та розпочав волонтерити. Спочатку допомагав переселенцям з Маріуполя, а зараз займається в основному логістичними проєктами. Коли є час. Коли є час десь в якийсь регіон, і ви розумієте цих людей, то це міняє твоє життя. І я сидів в Австралії і думав, чому ніхто нічого не робить. І я також там сидів і нічого не робив. Ну, так і приїхав. Бути тут і працювати для мене – це легше, ніж бути в Австралії. Бо я знаю, що те, що я роблю, це роблю не тільки для себе, не тільки для інших людей, але й для життя, для миру. А от американець Ніколас приїхав в Україну торік. Хлопець з перших вуст знав про воєнну агресію Росії, адже його друзі жили в Харкові та Маріуполі. Взимку Ніколас волонтерив у проєкті, що допомагав забезпечувати світлом та теплом людей, котрі постраждали від воєнних дій. Я маю друзів з Харкова та Маріуполя. Я бачив, які руйнування відбуваються. І я хотів приїхати та допомогти, як можу. Учасники форуму зазначають, Захід став додатковим майданчиком для вирішення нагальних питань та планування подальшого розвитку завдяки співпраці. Ірина Прокопишин, Андрій Молот. Новини «Правда тут».